Всім привіт! Мене звати Віталіна. І сьогодні я вам розповім про видатну художницю Катерину Білокур. Ми зараз знаходимося в Лаврі, біля Національного музею українського народного декоративного мистецтва. Ну що ж, ходімо! Ми зараз знаходимося у залі, там де представлені картини Катерини Білокур. Ось її портрет. Видатна художниця народилася 7 грудня 1901 року. Дитинство у неї було нелегке. Вона обожнювала малювати, але її батьки були проти цього. Особливо батько. Він говорив, що художниця – це не професія, а просто так, якась забавлянка. Але Катерина це не зупиняло. Вона все одно знаходила спосіб, щоб намалювати. Вона навіть украла у матері штамп білого полотна, щоб намалювати вугіллям. Від обурення батько ударив дочку декілька разів чобітком. Тільки після спроби втоплення він махнув рукою і сказав: «Роби, як знаєш». Коли дівчинка підросла, одного разу вона по радіо почула пісню Оксани Петросенко. Вона написала їй листа, а та не змогла відмовити та допомогла Катерині устроїти виставку її картин. Після цього Катерині малюнки виставлялися в музеях у Києві, Полтаві та в Москві. Більше все Катерина Білокур любила малювати квіти. Найзнаменитіша картина Катерини – це «Квіти за тином». Зараз ми подивимося квіти. Ось вона – «Квіти за тином». Я вибрала фрагмент цієї картини, ось оцей, і намалювала ось так. Зараз з нами немає вже Катерини Білокур, але пам'ять у неї ще в наших серцях. Дякую за увагу. До побачення.